Представлю вас, це пан Руслан, учасник клубу сексуальних тіл. Працюємо вже декілька місяців. Ось, і питання, які буду задавати, вони будуть такими нейтральними. Але для того, щоб отримати максимальну інформативність про внутрішній стан клубу, як взагалі себе почувають учасники. Руслане, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви дізнались про клуб і що було стимулом приєднатись до нас? Дізнався про клуб, скажу дуже випадково. В інтернеті зразу для себе вирішив, що треба щось міняти. І таким чином попрацювався з тим сайтом, де я знайшов, що це іменно це воно, і там маю працювати. Стимулом стало, напевно, все-таки це свій зовнішній вигляд. Треба було собі щось поміняти. Перш за все, і звісно, роки йдуть, а жити треба, і от вирішив щось змінити, і за допомогою клубу R3 сексуального тіла я за сьогоднішній день трішечки вже змінився, можливо, навіть не трішечки, і хотів би працювати далі. Зрозумів вас. Так, також скажіть, будь ласка, про вік, скільки вам років? 35. 35. Супер. Скажіть, будь ласка, запитання номер 2. Яких змін у тілі та внутрішньому стані, ну, внутрішній такі відчуття ваші, так? Які ви досягли зміни саме от в тілі, внутрішніх відчуттях за час перебування у клубі? Ну, це перш за все, напевно, зменшення ваги. Суттєво зменшення ваги, і я скажу відверто, я мав спочатку сумнів, що я зможу похудати, але за такий короткий термін я це зміг зробити, і, напевно, завдяки прописаному харчуванню і тренуванню. Я просто не... Спочатку я не вірю, що так може бути, але от коли вже почав займатися іменно харчування, я побачив, що є результат, і результат був дуже швидким, я дуже почав скоро худати через те, що я дотримувався те, що було мені прописано. І, звісно, це вигляд зовнішній. По фотографіях дуже видно, що в мене суттєво змінилося тіло. Абсолютно у всіх ділянках, можливо, не до 100% результату, якого я хочу, але дуже-дуже-дуже є результат. Зрозуміло. Якщо я не помиляюся, самий перший такий прикольний результат, коли ви вже побачили свій прес верхній, це відбулося вже за 2,5 місяці, якщо я не помиляюсь. Виправте, якщо я помилився, будь ласка. Так. Я похудав, напевно, що якщо я не помиляюся, десь до 2 місяців у мене вже було 15 кілограм. Якщо я не помиляюся, у мене десь є записано. Але це, мені кажеться, це точно. Ну, справа в тому, я практично, абсолютно від цього відмовився, те, що мені було заборонено. Те, що було прописано, я повністю дотримувався дієти і тих вправ. Можливо, це стало запорукою такого вдалого результату. Скажіть, будь ласка, ще нас тут учасники, які хочуть прийти в клуб, вони думають, що ми додаємо якісь препарати, що пришвидшують результат. Тобто, і нехтуємо здоров'ям клієнтів. Скажіть, будь ласка, чи це правда? Якщо ні, то скажіть хоча б, що ми рекомендуємо так зовні, що ви пам'ятаєте? Ні, за рахунок цього нічого поганого не пропонувалося. У вас, наприклад, навпаки, протеїн хорошої якості, я його купляв і, скажу відверто, я порівнював, знайомі також мали протеїн. На рахунок цього даю 100%, що абсолютно він є нормальної якості. А інші добавки – ні. Те, що було прописано, рибоксин, дарниця, рибічий жир, омега, це все я приймав, вітамін С500. Абсолютно ніяких хім добавок. Зрозуміло. Це чудово, бо багато людей якраз і бояться, наприклад, входу, тому що вони думають, що здобути форму, для неї потрібно додавати дуже велику кількість темної фармакології, хоча завжди позиціонує себе як натуральну трансформацію, так, і також це саме копіює на клієнтах. Тому ви почули, друзі, що пан Руслан, учасник клубу, споживав протеїн і деякі добавки з аптеки, які приносять собі ціль вітамінів для організму. Більше нічого. Це правда, так, Руслан? Так. Чудово, дякую. І скажіть мені, будь ласка,
А що ви пробували до входу в клуб? Які, можливо, навантаження чи там які послуги інших тренерів? Щось було таке у вас? Ні, послуги інших тренерів я не мав. Я тренувався сам, отак як придумав, знайшов в інтернеті, подивився і так і тренувався. Але коли я отримав повністю від вас всі ті вправи, які треба робити, все харчування, я вже після 2 місяців зрозумів, 35 років, ну якщо взяти приблизно, як я з 20 років там особисто для себе почав займатися, там турнічок, бруся, взагалі я потратив 15 років непонятно на що. Тому що, звісно, прописано, як правильно робити, в який день, скільки підходів, який час потрібен. Дійсно, воно все є те, що потрібно для людини, для того, щоб мати якийсь результат. А якщо самому, як я працював, абсолютно у мене ніякого результату не було, можливо, частково. А от після того, як тепер я отримав дійсно програму від вас, я зрозумів, що це справді є професійно, є над чим працювати і є для чого працювати, заради чого. Для того, щоб собі щось змінити. Зрозумів, дякую за вашу відповідь. А скажіть ще четверте запитання і п'яте останнє. Четверте запитання. Для кого ви могли рекомендувати війти в клуб сексуальних тіл? Для кого? Для Так. кого рекомендувати, так? Так, для кого ви могли би рекомендувати війти в клуб? Абсолютно для всіх. Це, наприклад, я рахую, немає різниці, чи це жіноча стать, чи чоловіча. Абсолютно неважливо, скільки років, 20, 35, 40, 45, для того, щоб щось досягти, не має бути ніяких бар'єрів. Якщо людина хоче щось досягнути, ставить перед собою мету, вона обов'язково цього доб'ється. Зрозуміло, дякую. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, кому не варто йти в клуб? Ну, ви відповіли відповідно, що всім варто, так? Ось. На Так. вашу думку, я задам трішки питання по-інакшому. Як думаєте, хто не витримає цієї натуральної трансформації? Бо вона, як правило, займає трішки часу. 2 місяці – це солідний результат, і це треба поміняти своє життя в сфері харчування, тренування, можливо, навіть і кардинально для когось. Тобто, як думаєте, хто не витримає вхід в Не клуб і витримує кому не той, варто йти? хто не вірить в себе і лінивий. Все, більше нічого. Зрозуміло, все дуже просто і конструктивно. Супер, Так. дуже дякую вам, пан Руслан, за ваш відгук. Це відгук буде в відеоформаті, записаний для учасників, які думають, які вже є в клубі, які вагаються, які десь роздумую, сподіваюся, це буде для них мотивація, і вони побачили зсередини прозору картину, тому що, як правило, від засновників воно може звучати трішки по-іншому, а від людей, які є клієнтами, от воно звучить так, як звучить. Тому я дуже щиро дякую за цей відгук теплий. От, пане Ласка. Руслане, та приємно з вами працювати, тому що ви, якщо сказали, ви дотримались, це теж дуже вагомий результат, бо є різні люди, які десь говорять одне, а роблять зовсім інше. І відповідний результат у них не такий прогресивний, як у вас. Тому щиро радію за вас.